Уявіть, що ваша дитина – літак. Білий, красивий, сильний. І може літати високо в небі, розсікаючи хмари. Але одного дня мама говорить своїй дитині: «У тебе нічого не вийде». Ти ні на що не здатен. Наступного дня говорить, що без мене ти не зможеш самостійно існувати. Пізніше говорить, що ти як баран, нічого не розумієш. Марійка вже вміє читати, а ти ще ні. Наш літачок, наша дитина стає травмованою. І з такими травмами доведеться нашому літачку спуститися на землю. Тож обирати вам, чи буде ваша дитина літати високо в небі, досягати неймовірних висот, чи все ж таки так і не зможе злетіти.